Йорданські пампухи для бійців на Донбасі. Львів'яни приготували гостинці для військових на Сході. Понад 2000 запашних булок і 150 метрів кров'янки. А ще фрукти, теплі речі і медикаменти. Усе доправлять у найгарячіші точки фронту, куди зазвичай волонтери не доїжджають. Процес підготовки бачила Христина Гашенко. Готувати передачу бійцям на передову львівські волонтери почали заздалегідь. Робота кипить, вже понад 1000 пампухів готові, кров'янка також, все в процесі. За один день львів'яни приготували 150 метрів кров'янки, потім її порізали та упакували. Там є гречка, цибулька смажена, під гарлями тушили, смажили, кров. Це все вимішували, сіль, перець, начиняли тим в кишку. І тоді вже готову безпосередньо зроблену кишку ми її відварили. І тепер ми її заморозили, щоб вона свіженькою приїхала до наших хлопців на схід. Також на додаток до святкового гостинця волонтери напекли 2100 пампухів із вишнею та маком. Хлопці, які проходять службу на Сході, які воюють, знають, що таке для них свято. Йорданські пампухи самі смачні. І тому хлопці, щоб відчули, що вони є наші хлопці, що вони будуть так святкувати традиційно, як ми вирішили їм зробити отаке свято. Готувати для бійців на передовій не важко, розповідають волонтерки. Це вже не перший досвід. До Дня Миколая львів'янки відправили на фронт 12 тисяч вареників. Там є якісь тушонки, є якісь макарони, гречка, м'ясо, але домашнє вони там не можуть приготувати. Вони дуже сумують за такою їжею. І ми, галицькі жінки, збираємося в кубку, складаємо список продуктів, шукаємо спонсорів, які допомагають лише продуктами. Коштами ми нічого не беремо. Разом із кров'янкою та пампухами волонтери передадуть на схід спецодяг, медпрепарати та понад пів тонни фруктів. Зима, молоді хлопці, які потребують також вітамінів, вітаміноз. І ми з їхнім проханням відправляємо їм яблука, мандарини, банани, апельсини. Усе спаковане вантажить в авто, котре й вирушить у зону ООС. Михайло, ти забрав? Бери ще мандарини, Михайло. У маршруті волонтерів 20 точок на лінії зіткнення. Основна маса того, що переважно везуть, воно якби відфільтровується вже на перших лініях. І відповідно ті, хто в кінці до них майже або бояться довозити, або зв'язано з тим, що просто вже менше лишається. Тому наша ціль завжди доставляти найближче до лінії розмежування тим найбільше потребуючим солдатам. Дістатися з пакунками до зони ООС волонтери планують уже сьогодні. Наступного разу бійцям на передову львів'яни запланували приготувати яворівський пиріг та маківник. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів.